told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your... Така незапланована покупка у тебе. Хочу приготувати на вечір пасту карбонаро, а в мене нічого для цього не було. І трошки закупилася так. Що взяла? Ось такі взяла два сирочки. Кажуть, вони дуже смачні. Мені сестра каже, що візьми, скуштуй. Такий сирочок коштує 16,90. Взяла два штуки. Взяла печиво Орео. Ось таке довгеньке. Так, Орео коштує 35. Взяла ось такі два зефіри. Такі вони порційні такі. До кави, думаю, буде добре. По 7,70. Взяла сухарики. Захотілося мені сухарики. Сухарики ці коштують 25,40. Взяла для пасти. Так, взяла ось таку пасту. 40 гривень 40 копійок. І ще взяла ковбаски ось такі чесникові. Може, не знаю, може сьогодні посмажу, а може на завтра залишу, побачу. Взяла ось таку шинку, вона мені потрібна для цього блюда. Шинка екстра, в принципі, я її завжди беру, вона мені подобається. Вона коштує кілограм 314 гривень, а мені обійшовся цей кусочок на 121 гривню. Так, вершки 50 гривень і грана подану, це я взяла в форі, бо не було в цьому ВТБ, 92 гривні. А, ще банани взяла. Так, банани у нас коштують... Де ці банани? Не можу знайти. А банани у нас коштують 65 гривень, 61 копійка. Взяла тут у мене трошки більше кілограма. Так, майже кілограм. Так що ось така була невеличка маленька закупка. Будемо з вами готувати пасту карбонару. Так, п'ю каву і куштую цей сирок. Ось це такий. Так, брала в АТБ. Дуже смачний. Правда, я його склад не читала, але думаю, написано дитячий. Можливо, звісно, там щось не таке добре, але він мені подобається. І тому я рекомендую, дуже смачний. З кавою тим паче. Так що п'ємо каву. Так, попила я каву і прочитала на сирку, що написано для харчування дітей дошкільного та шкільного віку. Тому, хто ходить в садочок, у кого дітки ходять в садочок, цей сирок можна давати. Ось, я вже відходила в садочок і в школу відходила, тому мені теж можна куштувати. Це так, я жартую. Дуже смачний сирочок, мені дуже сподобався. Буду купувати ще. Так, зараз мені треба сходити за Ванею, ми зустрінемось біля магазина, він зі школи йде, а потім буду готувати вже на вечір пасту карбонару. Він у мене її дуже полюбляє, і я також. Дочка щось не хоче їсти, каже, не хочу. То вона буває їсть, то не їсть таке. Ось, і таке, знаєте, що в світі таке робиться, ці землетруси. У нас так йде в країні війна, а ці землетруси, це дуже-дуже, знаєте, так, шкода людей, дітей, всіх шкода, там і чоловіки, і жінки, і діти. І одна жінка там родила під завалами дитинку, і такі кадри, це дуже, такі не дуже приємні, скажімо так. Ось, і це, звісно, це таке... якісь такі події не дуже гарні, скажімо так. Ось, і передають щось з землетруси, і будуть йти. Я, здається, сьогодні читала в новинах, там 226 землетрусів було. Звісно, різні там ці бали, але все рівно вони є. І це дуже так, знаєте, трошки турбує. Я думаю, напевно, всіх. Я сьогодні йшла з роботи, знаєте, таке сонечко трошки вийшло. І дивлюся на сонечко і посміхаюся. Такі моменти ми раніше, може, не замічали, як кажу за себе. А після того, як почалася війна у нас в країні, то помічаєш вже сонечко, і пташки вже співають, помічаєш, і хочеться дуже-дуже миру. Надіюсь, що це найближчим часом закінчиться, так дуже-дуже надіюсь. І в природі все теж стабілізується. Ось так. Буду я йти забирати Ваню. Так, і потім будемо готувати. У мене, в принципі, цей рецепт на каналі є, але, може, хтось не бачив, кому я там нагадаю цей рецепт, і хтось, може, приготує і буде смакувати також з нами. Так що так, іду за Ваню. Перед тим, як я буду робити пасту карбонару, замісила тісто на налисники.
Ну, діти попросили, та й я полюбляю. І ви знаєте, останнім часом додаю розтоплене вершкове масло в тісто, і мені дуже подобається. Дівчатка, от спробуйте. Воно на листнички виходять, ну, набагато такі смачніше, ніж на такому маслі, на звичайному. Мені, наприклад, дуже подобається. Ось я так його ввожу в тісто і потім доводжу молоком. Дуже гарно розмішую. І молочком доводжу. До речі, мене питали за молоко, у мене лукавиця. Я раніше, у нас був магазин Лукавиця, ми ходили, купляли, і були сорочки, і кефір. Дуже була велика продукція, а зараз того магазину у нас біля нас немає, є трошки далі. Але якби молоко я користуюсь, чого користуюсь? Бо я працюю на такій роботі, де потрібно нам видавати молоко, то нам видають молоко. Це безкоштовно, я отримую його ось в зв'язку з такими умовами праці. І тому нам видають це молоко. Ну, в принципі, воно мені подобається. Якщо було б рядом десь продавали його, я б його купляла. На жаль, в АТБ Форі я такого молока не бачу. Так, і доводимо молоко і будемо смажити на лисники. Для пасти карбонара нам потрібно вершки. У мене ось такий яготинський, 10%, можна брати більше. Так, шинка екстра. Тут треба дивитися, яку ви хочете. Можна м'ясо взяти, але я беру шинку. Сир можна взяти потерти, як у мене, а можна взяти самі натерти, це як хто бажає. У мене ось такий сир, часник і ось такі спагетті. І ще вершкове масло треба для смаження. Так, і яйця, але яйця ми додаємо в кінці. Цей рецепт теж іде з сирим яйцем, тому може комусь не сподобається, можете не куштувати, але ми куштуємо, і нам він подобається цей рецепт. Готую. Буду на макарони я поставила, відправила на пательню вершкове масло і часник, трошки обсмажу і додам тоді вже шинку нашу. Нашу пасту карбонару, тут все дуже легко і просто. Так, і дівчатка приготувала свої налисники, ще доготую. Вже трошки з'їли, бо вони дуже-дуже смачні. Такі тоненькі виходять, дуже тонесенькі. Спробуйте приготувати на вершковому маслі, це дуже смачно. І вони от такі якісь ніжні, мені здається, виходять. Ну, якщо спробуєте, напишете, сподобалось вам чи не сподобалось. І може вже так хтось готує на вершковому маслі. Я знаю, що печуть спочатку налисники, а потім обмащують вершковим маслом. Але я кладу у тісто, і мені так більше подобається. Тому всім смачного, може хто вечері, обідає. Всім приємного апетиту, гарних новин з фронту, гарного настрою, спокійних ночей і днів без сирен, щоб все в нас було добре. І настав мир нашій Україні. Всім до нових зустрічей!